Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії народний депутат України попередніх скликань Євген Живтяк та правозахисник Володимир Чемерис. Добрий день. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Сьогодні у Києві вшанували пам'ять загиблих кіборгів. Полювання на антифашистів оголосили українські ультраправі. В Херсоні масштабні обшуки по справі Гандзюк. 9 осіб отримали підозру. Президент України Володимир Зеленський взяв участь у церемонії вшанування пам'яті військовослужбовців, котрі цього дня, 5 років тому, загинули при обороні Донецького аеропорту. Захід проходив на території Міністерства оборони. Гарант разом з родинами полеглих бійців поклав квіти до підніжжя пам'ятного дзвону, який пробив 50 разів. Конфлікт на Донбасі може бути заморожений на десятиліття, як у Придністров'ї. Такої думки колишній представник голови ОБСЄ в тристоронній контактній групі з регулювання ситуації на сході України Мартін Сайдік. При цьому він переконаний, що ні Україні, ні Росії не корисна придністровізація Донбасу. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Сумна тема перша у нас для обговорення, але ми всі прекрасно пам'ятаємо, як взагалі оцей подвиг кіборгів склався. Ну, я як пацифіст, тобто я не прихильник військового вирішення економічних і політичних проблем, знаю, що чийсь подвиг в армії чи на фронті – це, як правило, або нерозумний наказ керівника, або завідомо злочинний, або відсутність наказу і, так би мовити, від себе ініціатива. І, пане Євгене, до вас запитання. Власне, оцей, чи знали ви тоді, що після підписання Мінських угод існував секретний протокол, згідно якого Донецький ДАБ, Донецький аеропорт, входив в зону відповідальності так званої ДНР. І вже тоді всі військовослужбовці українські були приречені на знищення? Ну, безумовно, що я про це не знав, як і будь-хто, і поки що я й не чув про те, що таке. Ви не бачили сюжетів, коли рахували гранати військовослужбовці, коли не перетинали сепарський пункт, і вони потім, це було для мене абсурд, я тоді був, правда, в в'язниці, але я бачив тоді по телевізору, що люди перераховують гранати, набої, які потім, можливо, їх будуть вбивати. Ну, питання в чому? Питання в тому, що Донецький аеропорт, безумовно, треба було захищати, тому що це був стратегічний об'єкт. І я вважаю, що наші кіборги зробили велику справу, що вони його захистили. І фактично під час цього захисту, як стратегічний об'єкт, він був знищений самими російськими військами. Тобто на той момент, коли кіборги, ті, хто залишилися живі, були виведені з Донецького аеропорту, він уже стратегічним об'єктом не являвся, тому що на ньому не могли приземлятися і злітати літаки. Ні, ну, війна точилася, власне, на того приміщення напіврозваленого ДАПу і диспетчерської, так званої диспетчерської вежі. Але, власне, я ще раз нагадаю, ну, ви представник, скажімо, більш правих поглядів, так? І мені це дуже цікаво, до речі, якраз от є представник лівих поглядів, він зараз своє скаже, але просто серед правого, через правих активістів, серед прихильників правих поглядів є от така тенденція, що буцімто от вони, навіть якщо знали, що їх політики здали, на той час там був Грицак, який керував тоді, Василь Грицак, цією кампанією провальною, і президент Порошенко. Вони знали, що вони приречені, але от вони все одно йшли помирати, навіть знаючи, що все одно аеропорт вони не втримають, бо тому що їх вже здали в тому так званому секретному протоколі. От, ну, якщо, скажімо, влада, чи може називатися влада відповідальною, я так же коротенько сформулюю питання, яка в секретному протоколі ставить реперними точками, ну, що ДАП відходить, так звані ДНР, а солдатам каже, ви повоюйте.
Ну, я вважаю, що не можуть людина, яка відповідає за той чи інший об'єкт, не може приймати рішення самостійно. Я наведу приклад, що свого часу героєм України став керівник військового підрозділу в Криму, який здав аеропорт, здав усі літаки без бою. Під тим приводом, що він не отримав наказ захищати аеродром. Але питання в тому, що згідно статуту наказ захищати не повинен, наказ захищати є в статуті. Тобто керівник об'єкту по статуту повинен захищати вірений йому об'єкт в разі військового нападу до того часу, поки він не отримає команду не захищати. Ну, Мамчур точно забув про статут, але при тому всьому Мамчур під прицілами телекамер пішов, так би мовити, з пісні. Ну, тобто, фактично, присвоївши звання Героя України Мамчуру, ми, ну, влада, українська влада фактично легітимізувала зраду, тому що по-іншому, як зрадником, Мамчура називати не можна. Дякуємо. Пане Володимире, власне, повертаючись до цієї трагедії, де сотні людей, військовослужбовців, загинули, а я нагадаю, там були і з українськими паспортами по обидва боки протистояння, загинули сотні людей тільки заради нерадивості чи безвідповідальності політиків. Чи не так? Ну, не тільки загинули комбатанти з обох боків українці, а й загинуло чимало мирних мешканців Донецька, тому що це безпосередньо знаходиться в межах міста. Відносно того, що там було, звичайно, ми не знали про такі якісь секретні протоколи, і, скажімо, там ми не знаємо докладно, точно. Пане Володимире, невже ви теж не бачили того сюжету? Я в тюрмі його бачив. Ви не бачили того сюжету, що вони перетинають? Я бачив. Щоб... Бачили, так? Я бачив, але питання в тому, що, от бачите, по Іловайській трагедії існують розслідування, вже якісь результати по Донецькому аеропорту і по Дебальцево, яке відбувалося якраз практично майже в той же час, що і Донецький аеропорт, так, таких розслідувань немає. Але питання в чому? Питання в тому, що насправді Донецький аеропорт не мав не те, що стратегічного, взагалі ніякого значення. Не тільки тоді, коли там злітна смуга була повністю зруйнована обстрілами і так далі, а взагалі вже не мав, тому що будь-який літак, який би там приземлився, він був би обстріляний безпосередньо або з одної, або з іншого боку, тому що знаходилися Збройні Сили і там біля того. І утримування Донецького аеропорту, так само, як і утримування Дебальцева, розуміючи прекрасно, що утримати їх неможливо. В Дебальцево там взагалі був котел. Перший тоненький дуже був, так? Да, і в Донецькому аеропорту так само. Воно сталося лише тому, що тодішній президент Порошенко і керівництво наше просто боялося відводити війська з тих міркувань, щоб це було б розцінено певною частиною, скажімо так, суспільства як зрада. Популярне слово таке було на той момент. Зрадофіли. Да, тому що і саме тому вони практично пожертвували, кинули людей на смерть. Причому на смерть таку, значить, на мою точку зору, ну, абсолютно безглуздою, тому що отримувати це було неможливо. Хіба що там перетягнути повністю всі сили в Дебальцево чи в Донецький аеропорт, що було практично неможливо. Тому, звичайно, є статути, є інші норми, які означають, що треба стояти до кінця, але з іншого боку, от я коли служив в армії, то командири завжди казали, що головна функція командира – це зберегти життя особового складу.
Це стосується не тільки цих моментів, це стосується, наприклад, і тої справи, яку розслідує зараз Державне бюро розслідування щодо того, що президент України Порошенко і командувач військово-морських сил послали українські кораблі в Керченську затоку. Без сумніву, вони мали право туди зайти, але прекрасно повинен був розуміти і головнокомандуючий, і командуючий військово-морських сил, чим це може завершити. Тодішній головнокомандуючий, це все жахіття з Свинобороном дійсно вже, сподіваюся, закінчилося. Пане Євгене, я розумію, що у вас інша точка зору, але стосовно, власне, цинізму, чи допускаєте ви задля якихось вищих цілей отак, власне, цинічне знищення сотень людей? Хоча б, бодай, в статусі сакральних жертв, щоб більше обґрунтувати потребу початку масштабної війни. Ну і зараз, коли вже ми бачимо, що ми, на жаль, не суб'єкт, а об'єкт геополітики, що часто густо виконували завдання заокеанських кураторів. От ваша точка зору стосовно рівня цинізму попередньої ради влади, щоправда, попередньої влади? Ну, я думаю, що до того часу, поки не буде доказано, що був якийсь цинізм, ваші твердження є голослівними. І, ну, я навіть не маю... Тепер всі знають про той секретний протокол, де територія Донецького аеропорту відходила до... Я не знаю. Покажіть. Я не гаразд, знаю. Гаразд, ну я зараз після програми обов'язково покажу. Але ви можете, якщо ви маєте телефон, подивитися теж в... Скажімо, буквально вчора, здається, чи навіть сьогодні зранку, журналіст-розслідувач Володимир Бойко якраз розказав про горе того головнокомандуючого, який, власне, Вася Василь Грицак, він потім очолював СБУ, власне, він зганьбився найбільше в тому аеропорті, і якщо б там взагалі не було Грицака, то, напевно, ймовірно, кількість жертв була б менша. Але ми йдемо далі. В Україні частішують випадки насильства з боку ультраправих. Протягом року з жовтня 2018 по жовтень 2019 року представники націоналістичних і ультраправих організацій здійснили 137 актів насильства або конфронтації щодо майна журналістів, політиків та активістів. Більшість випадків, майже 90, це не конфронтація, а саме насильство, спрямоване проти людей або майна. Такі результати моніторингу конфронтації та насильства ультраправих, що проводила громадська організація Інститут Республіки за підтримки фонду «Роза Люксембург» в Україні. Ці випадки все-таки є загрозою. Вони є системною загрозою, вони трапляються системно. Більше того, як ми бачимо на другому місці по кількості нападів, є національний корпус, який йде в велику політику і намагається це зробити. С-14 зараз переформатовується під велику політику, принаймні теж намагається це зробити. Тобто питання в тому, наскільки їхнє використання насильства і їхня прийнятність для них насильства і їхня легітимація насильства проти певних груп людей, що буде, якщо вона перенесеться в велику політику і на якою мірою вона вже там є. Цієї неділі ультраправі фактично оголосили полювання на антифашистів. Вранці на Майдані Незалежності з'явився прапор із надписом «Вбити антифашиста». По обіді ультраправі на Михайлівській площі намагалися зірвати традиційну акцію пам'яті адвоката Стаса Маркелова та журналістки Насті Бабурової. Учасники акції «Антифашисти» та правозахисники тримали плакати з надписами «Досить годувати ультраправих», «Пам'ятати значить боротися», «Прощавай терор», та «Я проти ненависті». Противники акції спочатку стояли за поліцейським кільцем оточення, згодом група молодих людей прорвала оточення, в антифашистів полетіли яйця, петарди, потім правоохоронці вивели учасників акції пам'яті коридором до фунікулера. Держу мнение. Акція на пам'ять убитих 2009 році в Москві адвоката Маркелова і журналістки Бабурової проходить щороку в Києві та Москві. Також захід проводять проти ультраправого насильства в Україні та в світі. Цього року акція проходила також у Львові та Донецьку.
Антифашизм єднає Україну, а нацизм її розколює. Ми сподівалися, що з виборами ситуація в Україні зміниться, в тому числі припиниться ультраправе насильство, будуть відновлені громадянські права. На жаль, це не справдилося. Ми бачимо продовження того, що відбувається. Але ми так чи інакше будемо щороку виходити, незалежно від нападів ультраправих, і ми переможемо. Отож, скористаємося тим, що ви зараз в студії. Я це вчора знімав відео в якості журналіста. Я все бачу власними очима. Але що би ви хотіли додати, крім тої інформації, яку, власне, ми навели для наших глядачів? Насправді, ця проблема є дуже, дуже серйозна. І, я би сказав, життєво важлива для України. Оце от цей моніторинг, який проводила наша організація «Інститут Республіка», вона займає період лише один рік, і якраз в цей рік не увійшли ті моменти, коли саме представниками цих організацій були вбиті журналісти Бузина і Шеремет, що був вбитий представник ромської громади Давид Пап, що були напади на журналістів, на соціальних активістів, на Станіслава Сергієнка, студента Києво-Могилянської академії, з ножами напали представники С-14. І цю проблему необхідно вирішувати. Такі акції відбуваються щороку. І з 2016 року на ці акції почали нападати ультраправі і нацисти. Зокрема, 2016 року, наприклад, напали представники Азову, і серед них знаходився громадянин України, представник саме тієї організації, які вбили Бабурова і Маркелова, такий Желізнов. Просто частина російських нацистів приїхала з початком війни сюди, в Україну, і влилася, зокрема, от в організацію Азов, яку американські конгресмени. Дивно, що може російських націоналістів, навіть не націоналістів, бо націоналізм – це любов до свого, а нацизм – це ненависть до чужого. Росіян і українців, власне, в цій організації об'єднувати? Це расизм. І ми бачили, і зараз чуємо часто представника там російських, білоруських нацистів, який зараз отримав українське громадянство, про те, про з мовою ворожнечі проти представників національних меншин. Тобто ця проблема надзвичайно серйозна, її треба вирішувати. До речі, згідно моніторингу, там ті графіки, видно було, що після президентських виборів вперше було буквально пару тижнів, коли не було жодного насильства з боку ультраправих. Вони були дезорієнтовані. Тобто насправді ці напади відбуваються при бездіяльності або при відвертому потуранні з боку правоохоронних органів. От тоді вони після президентських виборів були дезорієнтовані, не знали, що буде далі. Але зараз, коли вони побачили, що все продовжується так само, вони продовжують це робити. Нападають на суди, чинять тиск на прокурорів. Знову продовжуються напади на журналістів. І для того, щоб припинити це все, необхідно зробити кілька простих речей. Це абсолютно в силі нашої влади. По-перше, це швидко, об'єктивно розслідувати всі ці напади, тому що деякі справи тягнуться вже 5 років без жодного результату. Очевидно, вони просто гальмуються. По-друге, це припинити державне фінансування ультраправих організацій. По-третє, це припинити кураторство з боку МВС і СБУ цих організацій. Тому що вони просто відверто є маріонетками в руках цих організацій. І головне, це, звичайно, деполітизація і денацифікація правоохоронних органів. Я хотів би ще додати, наприклад, на телеграм-каналах нацистських перед в ніч з 18 на 19 січня центр Києва був обклеєний листівками з закликами знищувати лівих. Малювали свастики на стінах. Вранці 19-го повісили прямо на Майданом Незалежності плакат «Вбити антифашистів». Зігували прямо на площі центру Києва. Дякую, пане Володимире.
ваш візаві, власне, він правив поглядів, але в будь-якому разі, пане Євгене, чи не здається вам, що, по суті, ультраправі, бо тому що це не просто праві, а ультраправі, так? Бо там петарди, бачите, яйця, агресія, ці намордники, як вони називаються, балаклави. Ви знаєте, що вони ж, по-моєму, створили, власне, картинку для російських ЗМІ. Або для, скажімо так, для антиукраїнських ЗМІ. Ну, такими діями. Ну, хіба ні? Ну, я думаю, що насправді ідеологічних ультраправих в Україні немає. Є просто бутафорія для телевізійної картинки. Але тобто, для того, щоб Росія кричала, що у нас є нацисти, для того, щоб в західних демократіях кричали, що в Україні є нацисти, для того, щоб в Великобританії український герб називали екстремістським. Ну, я до чого веду, якщо ми з вами, якщо б ми з вами виходили з того, що лівий рух, він не представлений, а в попередньому парламенті був представлений такими комічними персонажами, як там, здається, Каплін, ще ну, тепер же ж ніби Києва соціаліст, то чи не думаєте ви, що так само, як є скажімо так, ультраправі, можуть утворитися антіфа, тобто ультраліві. І це яким буде так само, як і ультраправі. Чим гірше, тим краще. Ні, ну, я переконаний, що в українському суспільстві немає запиту ні на ультраправих, ні на ультралівих. І саме тому вони створюють оці телевізійні картинки, що одні одних побили, тому що і одним, і другим треба якось прорватися в політику. А чому, на вашу думку, держава фінансує? Я не бачу за цією картинкою, яку ви показували, ні з одного боку, ні з другого боку організації. Я бачу просто намагання розкрутити конфлікт, щоб показати Україну. Гаразд, зараз моя місія тимчасово якби призупиняється, поки ми розглядаємо це питання, тому що я вже бачу, що у пана Володимира, як лівого, ідейного лівого, є до вас, як до ідейного правого, теж питання. Ну, звичайно, говорити про те, що немає там у нас ідейних нацистів і так далі, це у нас дуже популярно, що все це робить Кремль для того, щоб зробити якусь картинку і так далі. А просто ці організації фінансуються з боку. Пане Володимир, а кому дійсно було вигідно така картинка, як не ворога? Без сумніву, так вона вигідна. Ці хлопці... А на Донбасі нашим українцям, що вони? Ми, напевно, чи не єдиний телеканал, який дозволяємо в ефір входять там з Краснодону, дзвонять і тому подібне. Як нашим українцям, які тимчасово на підконтрольній Україні території, щоб вони поверталися в лоно матерної України, коли вони бачать, що твориться в центрі буцімто європейської столиці? Ви знаєте, не тільки це воно розколює Україну і продовжує розколювати. Розколюють дуже багато інших речей, особливо ініціативи минулої влади. Наприклад, так званий закон про декомунізацію. Розкол. Ви питання маєте здати, власне, вашому опоненту, бо вас якраз трошки, ви трошки різні по ідеології, тому ви йому не до мене. Будь ласка, панові Євгену, що ви хотіли запитати його так, щоб він відповів, власне, стосовно того, що відбулося вчора? Ви сказали гарно про потурання, про державне фінансування неонацистських організацій. Але, як ти знаєте, одвічне питання демократії – хто винуват і що робити? Що робити, я сказав? Відносно того, що ця картинка вигідна одним чи іншим, ми проводимо ці акції щороку, незалежно від картинки. А те, що ці хлопці існують і насправді вони мають свої організації, які підтримуються і фінансово, і організаційно, і адміністративно, підтримувалися з боку попередньої влади, а як виявилось, продовжують підтримуватися і теперішньої влади. Вони, без сумніву, вигідні. Вигідні, по-перше, для як такі інструменти боротьби з інакодумством і боротьби почули з іншою точкою зору. Пане Євгене, от запитання, бо тому що я знаю, що у вас і великий політичний досвід, і ви великий досвід, скажімо так, чиновницький, бо тому що ви колись були керівником Київської обласної державної адміністрації. Невже, чисто як до досвідченого політика і чиновника, невже проблема упокорити оцих молодих людей в балаклавах, яке весь цим апаратом, бо тому що ми дехто називає, що ми поліцейська держава, у нас півмільйона
самі знаєте. Ну, я хотів би сказати, що насправді не влада там підтримує ті чи інші рухи. Ми розуміємо, що цілком може таке бути, що от останню акцію один і той самий олігарх фінансував, і тих, хто розслідував напади так званих нацистів, і тих, хто нападав. Євген сидить, я розслідував, мене жоден олігарх не фінансував. І такі припущення, вони мені трошки дивні. Абсолютно. До речі, щоб вас об'єднати, ви знаєте, я ще раз звернув увагу, що по обидві боки були червоно-чорний стяг. Саме цікаво, що з боку лівих це був стяг, скажімо, ще по часів там Троцького Че Гевари, так? Такого революційного соціалізму. А з того боку, як УПА Бандери. І саме цікаве, що прапор нібито однаковий, і дуже важко було навіть стороннім людям зрозуміти, що відбувається на площі. Це взагалі абсурд, що і там українці, і там розуміють, що це все, по суті, поминальна акція. Акція пам'яті, там політики мінімум було. Ні, ну політичний підтекст є всюди, але в даній ситуації, ну... Пане Євгене, я от не хочу від вас, власне, конкретної відповіді. Ви вважаєте, що це була проплачена акція? Тобто ви не допускаєте, що є ідейні ліві в нас? Тепер в українському суспільстві? Ну, на жаль, я за 30 років української політики ідейних лівих не бачив. Ви зараз відповісте, або в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви прямо в ефірі. Алло. Будь ласка, ми вас чуємо. Ваше питання. От ви ще так красиво говорили, а от не проплачено, проплачено. А ви в курсі, що воно ж проплачено? Гаразд, відповідайте, пане Володимире. Я просто не... Ну, типу, що він, глядач, не вірить, що в наш час в Україні можуть бути непроплачені акції. Ну, знаєте, про віру нема що говорити. Хтось вірить, хтось не вірить. А скільки, до речі, може заплатити зараз, щоб людина реально йшла там, що тебе не тільки яйця можуть кинути, а й там якимось там вибуховим предметом пошкодити? Ну, завжди говорять про проплачені акції. От ми, наприклад, з Євгеном брали участь в одній акції «Україна без кучми» називається. Скільки нам платили, Євген? Не бачив там... Ну, але при тому всьому, він, бачите, ви за одним столом, він каже, що він не вважає вас ідейним лівим. Бо він вважає, що немає ідейних лівих в Україні. Ну, це таке питання. Я можу сказати, що я не бачив ідейних правих. Я бачив тільки тих людей, які хочуть знищити Україну. Це праві. Ліна Костенко сказала, що немає лівих правих, є тільки одвічне мискоборство. Ну, є такий в неї приблизний. Продовжте, будь ласка. Ні, ну я все сказав. Будь ласка, що ви можете заперечити в даній ситуації? Скажімо так, делікатному докору вашого, я так зрозумів, колишнього соратника по ситуації, ну, по акції «Україна без кучми»? Ну, я хотів би сказати, що от акція, якраз акція «Україна без кучми», це була акція, де перед загрозою, майбутньою загрозою, яка фактично і показала нам, що Кучма був фактично батьком тої кримінально-олігархічної системи, яка сьогодні склалася в Україні. І перед загрозою остаточного утвердження цієї кримінально-олігархічної системи об'єдналися і ті, хто ідейні були праві, і ті, хто ідейні були ліві, і ті, хто біля ідейні, і ті, хто біля, з другого боку, біля ідейні. Тобто загроза була великою, об'єдналися, але результат все-таки в кінцевому підсумку сьогодні ми маємо утверджену кримінально-олігархічну систему, яку навіть дві революції, революція 2004 року і революція 2013-14, насправді це не були революції, це були повстання. Це були стихійні народні повстання проти олігархату, які зазнали нищівної поразки від олігархів. Тому що і в результаті 2004 року одні олігархи поміняли у владі інших олігархів, і в результаті повстання 2013-14 року одні олігархи поміняли
взяли у владі інших олігархів. Тобто кримінально-олігархічний лад, збудований Кучмою, виявився настільки міцний, що ні наші зусилля тоді, у 2000 році, ні зусилля повстання 2004 року, ні зусилля повстання 2013 року не привели до повалення кримінально-олігархічного ладу. Я вже не хочу... Він і сьогодні залишається. Я не хочу зараз, тому що ми зараз цю тему можемо заглибитися, де зараз майор, тодішній майор Мельниченко, чи не було вигідно це, скажімо так, нашому заокеанському куратору, щоб, скажімо, не йшло зближення олігархів, скажімо, з російськими олігархами. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Хто ви, звідки ви? Ваше добрий вечір, з вами приємно поговорити, ви так візуально хорошо виглядите. Вы объясните мне сейчас, что по газовой реформе, что такое получается, что два счета надо платить нам. Кто готовый? По газу відповісти глядачу. Що два рахунки треба платити зараз? Ні, так пояснення там теоретично зрозуміли. В зв'язку з тим, що згідно з стандартами європейськими, енергетичними, не може бути один постачальник і продавець газу, розділили ці функції. Тобто є той, хто транспортує газ, і є той, хто продає газ. Тому... Мені здається, що це всі газ. Але, це якась мафія. Ні, це доволі штучне розділення. Мені здається, що вони з газом там... Фактично, тобто розділення відбулося раніше, ніж ми виконуємо вимоги європейські, що не повинно бути монополізму в постачанні газу. Але як ми його виконуємо? Через пень-колоду, як і всі інші реформи. Я від себе додам, власне, нашому дозвонювачу, що завжди цей газовий бізнес – це завжди був бізнес президентів, українських президентів. І тому, якщо щось там появляється, повірте, вони хочуть за наші з вами рахунки, за рахунок нас вирішити свої фінансові проблеми. Не проблема, називаємо, них проблем немає, з фінансової забаганки. А ми йдемо далі. У Херсоні пройшла масштабна спецоперація з БТРами. Прокурори, слідчі СБУ, Нацполіція шукали докази у справі активістки Катерини Гандзюк. Зокрема, викрили злочинну організацію, котра здійснювала в регіоні насильство та підпал чужого майна. Керівнику угруповання, колишньому помічнику нардепа від БПП Миколи Паламарчука Ігорю Павловському оголошено підозру. Відповідно, обвинувальний акт перебуває на розгляді Приморського районного суду про визнання чоловіка винним в організації та нападі на Гандзюк. Загалом провели 35 обшуків, в тому числі у голови Херсонської облради Владислава Мангера, голови Херсонської ОДА Андрія Гордєєва, його заступника Євгена Рищука. Підозру отримало 9 осіб. Протягом відпрацювання Херсонського регіону з метою протидії організованої злочинності було розкрито два розбійних напади, а також затримано особу, яка перед тим перебувала у розшуку у зв'язку із вчиненням ще одного із злочинів. Під час вчинення цих процесуальних дій, крім того, було вилучено велику частину готівкових коштів, а також зброю. Нагадаю, 31 липня 2018 року у Херсоні громадську активістку Катерину Гандзюк облили кислотою. 4 листопада жінка померла. Пане Володимире, власне, ви сказали про те, що усі ці вбивства, так званим сакральні показові, які переважно відбувалися в людних місцях, я маю на увазі там вбивство Шеремета, нашого колеги, вбивство Вороненкова, депутата колишнього Російської Держдуми. Скажімо, це вбивство цього Рома Давида Папа, потім оце трирічного хлопчика нещодавно вбили. Катерина Гандзюк, потім ми знаємо Аміна Акуєва, зараз ситуація по Шеремету взагалі з Кузьменком і Антоненком, вона збагатилась новими фактами. Такий був Тимур Махаурі. Це все переважно здійснювалося буцімто правими активістами. Вірніше, колишніми атошниками або колишніми добробатівцями. Власне, до цієї якраз продовження тої теми розмови, на вашу думку, чи буде розслідувано замах на вбивство над Катєю Гандзюк уже після цього, коли вже один раз вже були і обшуки того самого Павловського, його теж затримували.
ну, будь-то влада помінялася, але чи вірите ви в зміни якісь в процесуальному складі? Насправді виконавці вже засуджені, вони визнали свою провину, отримали терміни. Ну, хто вони, наприклад, один з них на прізвищі Васянович навіть був фігурантом скандалу в Європарламенті, там, коли була фотовиставка, у нього татуювання у вигляді свастики. Це люди, колишні учасники АТО, я хочу сказати, що всі від слова абсолютно, резонансні вбивства виконуються саме представниками ультраправих формувань, учасниками АТО і так далі. Тут треба це чудово розуміти і не закривати на це очі. Тому що якщо ми хочемо якісь цю проблему вирішити, тому що в даному випадку йдеться про затримання Павловського і так далі, це вже йдеться про замовників. В принципі, ці прізвища, там Мангер, Павловський і так далі, вони звучали вже давно. Але тільки зараз відбулися відповідні обшуки затримання. Складається таке враження, що просто раніше не було відповідної там політичної волі, а зараз там представники нових правоохоронних органів, керівники хочуть показати свою якусь роботу. Тому є надія, що, можливо, і будуть встановлені і понесуть відповідальності, власне кажучи, замовники. Але проблему треба розуміти. Не тільки з ідейних міркувань робляться ці вбивства, тобто, щоб там придушити інакодумство і так далі, і так далі. Але ці люди можуть найматися як кілери, оскільки мають певний бойовий досвід. І ці люди, повернувшись з ООС, там, чи АТО, як раніше називалося, вони іноді не можуть або не хочуть знайти інше застосування своїх сил. Такий собі донбаський синдром, як свого часу був в'єтнамський синдром і так далі. Це просто від того, що держава, на жаль, не хоче потратити реальні гроші, а це великі гроші для соціальної адаптації ветеранів. Але, власне, чи зважаєте ви на те, що Павловський все ж таки це помічник депутата Паламарчука, який був від БПП? А можете просто банальне зведення рахунків? Типу, ти був при владі, я був в опозиції. Я зараз при владі, ти в опозиції. Ну, я думаю, що головна причина не на цьому. Головна причина в тому, про що я вже говорив кілька хвилин тому. В Україні існує кримінально-олігархічний лад. І те, що криміналітет бігає табунами, сьогодні вони в партії регіонів, завтра табуном перебігли в партію БПП, потім перебігли табуном у «Слугу народу», не змінює суть кримінально-олігархічної системи. Вона опирається на легкі гроші, які дістаються олігархам, і, звичайно, частину цих грошей вони фінансують, вкладають не в одну якусь партію, вони вкладають в інші партії, які, на їх погляд, в той чи інший момент можуть здобути якісь голоси виборців. Тобто їм байдуже, чи це правий екстремізм, чи це лівий екстремізм. Їм важливо, що якщо є шанс цих людей потрапити до парламенту, то вони проведуть своїх людей, фінансуючи оцей, в тому числі, екстремізм. Але ми бачимо, що українське суспільство поки що не реагує. Тобто воно не готове підтримувати ні правий, ні лівий екстреміст. Слава Богу. Тобто ви вважаєте, що така всеядність українського суспільства і байдужість до ідеологічної складової, вона не провокує, власне, цього фокус, коли утворюється партія безідейна? Не дивлячись на те, що ЗМІ пропагують, що нібито в нас є правий і лівий екстремізм, голосів ці течії не отримують. І слава Богу, що не отримують. А ці партії, які не мають взагалі ідеологічної складової, чи, як, наприклад, партія регіонів, чи партія не СНУ, як вона називалась, ні собі, ні Україні розшифровувалась в народі, чи партія «Слуга народу», де звідки кочують ті весільні фотографи і тому подібне. Хіба це нормально, коли олігархи роблять красивий, знаєте, з красивим фантиком, без жодної ідеології, а потім виясняється, що, от, як ви кажете, табунами перебігають? Бо якраз проблема в нашого політикуму всеядності виборців. Насправді, ви, ну,
виборці не можуть розібратися в усіх деталях. Так, поки що визначення виборців залежить від телевізора. Тобто ви виборець, ну, мені мало за 30 років моєї політичної діяльності, мені мало доводилось зустрічати виборців, які читали програму чи правої, чи ультраправої, чи лівої, чи ультралівої якоїсь організації. Ну, а може, тобто, все-таки... Вони вірять тільки в ту картинку, яку створює телевізор, чи створює бігборди. Тобто, і, ну, фактично йде боротьба між тими коштами, які олігархи вкладають в ту чи іншу кишенькову партію, для того, щоб привести її до влади. Але все-таки виборці голосують за середину. Тобто вони голосують за якісь домашки правого чи за якісь домашки лівого спектру, але не за ультраправих і не за ультралівих. Вас, власне, пане Володимире, 30 секунд, бо зважаючи на принцип політичних виборів, коли подібне обираються і подібне, от, власне, ця всеядність політикуму. Буквально 30 секунд. До чого? Це зараз, по-моєму, наслідки? Я просто хочу певною мірою зреагувати. Кажуть, правий, лівий екстремізм. Де ви бачили лівий екстремізм? Ліві партії здебільшого... Ну, чому? Якщо не буде ліва партія представлена на парламентському рівні, тоді вона буде представлена як ультраліва? Давайте, коли зараз є лівий екстремізм? Немає. У нас ліві партії здебільшого заборонені. Що є взагалі, коли ця справа дійде до Європейського суду, там буде однозначне рішення. Про те, що просто в Україні немає демократичних виборів. Оце, про це треба говорити. У нас не у нас є багато партій, всі вони праві насправді. Дякую. Представляють тільки капітал, а представників робітників чи селян немає в парламенті. Дякуємо. В нас дійсно вже час добігає до кінця. Дякую, тут було цікаво, до речі, дуже дискусія. Навіть з таким поговорили і про партійний наш нещасний політикум. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Аналітика. Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас у Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. Не перемикайтеся. Попереду ще багато цікавого.